Зупинився перед знаком, пропускав Опеля. О, побачив за мною течик, зупинився і почув, що хтось тормозить. О, і дивлюся в дзеркало, і оцей бус летить. Цього течика випихнув на праву сторону і вже, як врізався в мене, пішов на цього Опеля боком. Все. Я вибіг зразу до людей, до Опеля, до цього. Ці дві жіночки цілі, все добре. В цього водія рука порізана. О, і вже я поки підбіг до течика четвертого, то вже цього, вже хлопці повилазили звідти. Я не бачила, як воно сталося. Тільки почула, я стірку вішала. Він став тормозити цей, аж іскір з-під коліс. І секунда й бахнуло. Виходжу, вже такого побачила. Близько 14-ї години до Здолбонівського відділення поліції надійшло повідомлення щодо дорожньо-транспортної пригоди, яка відбулася на автодорозі Рівне-Городище-Старокостянтинів. На місце події негайно виїхали слідчо-оперативна група та група реагування патрульної поліції. В ході проведення першочергових слідчих дій було встановлено, що дорожньо-транспортна пригода відбулася за участю 4 транспортних засобів. До лікарні звернулись водій та пасажир транспортних засобів Т4. А водій Рено? Звертався, проте не госпіталізований у зв'язку із відсутністю тілесних пошкоджень. Щодо версії вчинення вказаної дорожньо-транспортної пригоди, в ході слідства буде встановлено. По вказаному факту буде відкрите кримінальне провадження та проведене досудове розслідування.